ранок. Привіт, Люба. Доброго. Привіт, добрий ранок. Люба моя, це ми починаємо так, ми почнемо з твого питання. Пам'ятаєш, що ти з нами поділилася зі мною? От, і Жил зранку трошки там надав відповідь таку, скажімо, в двох реченнях. І наразі ми це так, більш проговоримо. Давай з того, з чого тобі краще, або почати з питання волонтерів, тому що в загальному це стосується кожної людини, котра на сьогоднішній день допомагає. І бачиш, що він пише про питання ізоляції, так, я просто прочитаю. Ти в групі читала це? Так, читала, і оце цікаво, я хотіла б послухати. Але в будь-якому комфортному для вас порядку я до 10-ї години з вами все почую. Ми заходили, поставимося, а потім після жилу був все ж таки там 3 година ранку, знаєш, і не хотілося б людину настільки вже. Я розумію, просто я можу, feel free до 10-ї. Jill, so would you mind starting, not with Helena, we'll wait for her, but starting with the volunteers and this very fact of isolation and how volunteers and people who are in between of civil life and military life, how these people should not equip themselves with isolation, but what else they can help themselves with. Thank you. Okay. First, I can answer that volunteers are member of civil life. They are not member of the military. So this is the first thing to say, if you want to translate that. Тирочка, ми з чого тут починаємо, що незважаючи на те, що волонтери, вони нібито між двох світів, військовим середовищем і цивільним, але все ж таки вони частина цивільного життя, цивільного середовища. Thanks, Jill. So distinction we can do is that soldiers, they have to fight and they have to not feel the emotions, but the volunteers do the exact opposite. They have to feel what the people are talking of, so they can't isolate. The soldiers, they need to do isolation. The volunteers can't do that because they have to feel and they have to put words on these feelings. So it's two different opposite reactions. Тобто в плані реакції тут дві протилежні, дякую, да. Реакції. Чому? Тому що солдат і військовий, про котрих ми кажемо, вони навпаки повинні ізолювати себе від емоційного відношення до ситуації, тому що їх завдання битва, їх завдання фокус на небезпеці, а волонтери навпаки. Тобто для волонтерів ми повинні стримувати себе в емоційному доступі для військових і для цивільних. Чому? Тому що ми приймаємо рішення, і щоб прийняти нам рішення, емоційна доступність, вона потрібна. Yes, I would add that it would be like asking to a therapist to not feel anything. This would make the consultation absolutely impossible. Це от на прикладі, припустимо, якщо терапевта, так, психолога чи психотерапевта, попросити нічого не відчувати. І це вже, результат цієї терапії, результат його чи її роботи, він знівечений від цього. I would say that the volunteer and the therapist, they do the same thing. They help express emotions. So they have themselves to feel these emotions and to help put words to identify these emotions. Тобто тут так, тут от як у терапевта, так і у волонтера дуже схоже завдання, тому що ми допомагаємо
покласти слова на емоції, так? І для цього нам потрібно відчувати по максимуму, наскільки ми здатні, повинні відчувати ситуацію, людину, з якою ми або працюємо, або знаходимося, для того, щоб от допомогти цьому процесу накладання слів на емоції. Thank you. Now, doing that, the volunteer and the therapist, they must have some tools because they will absorb the emotions of the client, the patient, the soldiers, the families. They will absorb. So one main tool would be to share that between themselves outside the sessions with the families. I would say that either they do have a therapist themselves with which they can just express, or they do in a circle between the volunteers. So, it's not everybody who has the possibility to consult a therapist, but within the group of volunteers, it's possible to share, express, feel, cry, express the anger, and it's a safe place to do that. Thank you. Yeah. Would you call it a supervision in a way? It's a peer supervision. Yeah, we can call that way, peer, between people, supervision, PEER. Gotcha. Тобто так, повертаючись до стану так волонтерів, до емоційного, дійсно, через те, чим ми займаємося і які в нас здібності для допомоги, але знову ж таки нам потрібно мати свої інструменти, котрі допомагають нам безпосередньо справитися з натиском як емоційної інформації, так і фізичної. І повертаємося до головного інструменту, це групова практика, групова навіть не практика, а групові зустрічі схожих людей, тобто якщо наразі ми кажемо волонтерів, тобто між волонтерами існує не тільки безпечне середовище, а існує середовище, котре спільне, так, тобто чим би ви не займалися, або ми не займалися, якою, незважаючи на, скажімо, суб'єкт, допомоги, але наразі ми займаємося одним і тим ж, тобто ми допомагаємо, і от в цьому середовищі обговорити та розділити ці емоції. Можуть вони бути і в тиші, можуть вони бути і на емоційних якихось, скажімо, хвилях, але все ж таки розділити свою правду, розділити свої емоції, знову ж таки покласти слова на ці емоції між людьми, котрі схожі до тебе. Це дуже важливо. При умові, звісно, якщо немає терапевта. Якщо терапевт є, супер, але ми можемо і повинні допомагати один одному. В професійній мові це називається супервізією, якщо мова йде про терапевтів. Thanks, Joe. I may add to that when I start this work as a psychologist here in my town, during years and years, I did participate to this kind of setting, group supervision, group sharing, seminars, difficult cases seminars. So I did that for many years. От на прикладі його роботи, він коли почав працювати у Монреалі, паралельно з практикою клінічною, професійною, у нього дуже багато було практики поміж терапевтів, тобто поміж психологів, але психотерапевтів, психоаналітиків. І це різного роду були практики, як і зустрічі окремі, тобто як в супервізії, так і семінари, більш об'ємні, менш об'ємні, але цим він займався дуже довго і дуже,
до сьогоднішнього дня цим займається, але на початку своєї роботи в Монреалі це був такий один із головних інструментів, який допоміг і йому в подальшій роботі, так і, звісно, людям з цього профілю. Thanks, Joe. If I did not do that, it would have been impossible for me to work. It's very important. Thank you, merci. Що якщо б він через це не пройшов, якщо б не займався такого роду практикою і досвід не отримав такий, йому б в майбутньому було б неможливо займатися психологією та психотерапією на тому рівні, на якому він, до якого він дійшов. Thanks, Joe. Okay. Ірочко, є якісь... Спрямувати, так, у мене є деякі такі штуки. Зараз я спробую правильно це зартикулювати в слова. Я думаю про те, що на моєму досвіді і на досвіді моїх знайомих, колег-волонтерів, якщо військові розповідають якісь речі, ті, які їх дуже турбують, то вони зазвичай розповідають максимально, тобто, крім звичайних балачок про війну і все околовоєнне, вони розповідають ті речі, які не можуть розповісти ні військовим, ні дружинам. Те, про що ми з тобою говорили, це якісь максимально насичені штуки. І якщо не навчитись це якось правильно з цим справлятись, тобто бути не емоційною, не варіант, тому що в цьому і робота. Робота в підтримці, в тому числі, в якомусь захисті, оберіганні дозволу до цих емоцій. Але якщо не навчитись це якось, якщо навчитись це ховати, а, наприклад, виносити в коло волонтерів, обговорювати з колегами якось, питання тут навіть не стільки етики, тому що можна не згадувати одного конкретного військового, скільки того, чи не ганяємо ми біль по колу. Тобто, якщо кожна людина приходить з болем, який вона сама не може перетравити, приносить його іншим і каже, я з цим не справилась, оце допоможіть перетравити. І кожен приносить таке, то чи не стає болю більше, чи він не множиться від цього? Зрозуміло, дякую. So, Irina is asking the following question. So, a scenario of volunteers who are in a group and who are sharing their emotional, the abundance of their emotional pressure, right? And her question is that, say everyone and each of the volunteers would have more or less similar pain, similar difficulties. And her question is, won't it multiply the pain, the overall pain in the group? So say we have, 8 volunteers and everyone with a distinct issue and pressure and pain than the other one with similar, but the overall pain within the group, won't it just maximize their individual pain? No, I wouldn't say that way. I would say that a group is doing what we should be able to do ourselves alone. So me with myself, I develop this capacity with many years of practice. I can, inside myself, understand that I am overwhelmed by a clinical situation, and I can be relaxed with that and talk to myself and try to understand where I lost the control over what. So it's an interior dialogue with myself. But the group represents, we can say that, one person. So I would say, no, it will not multiply, it will do the opposite. Because when one member of the group is speaking of his experience, all the other members, it's for them gratifying because somebody is putting words on this experience. And
it's like this person is talking of something for ourselves. It helps. It helps. Thank you. There's an exception. I would agree that sometimes we can be so overwhelmed. No, I will do that, say that after, because No. there will be too many things for you. Yeah, thank you. Тобто, дивіться, ні, ну, по-перше, є там, він далі наведе приклад, коли це може статися, от про збільшення цього колективної болі, так? Тобто ми приходимо зі своєю індивідуальною проблемою чи болю, і потім, так, є момент того, що ми шеримося з один одним, але тут в чому полягає завдання і взагалі існування такої практики, припустимо, супервізії називаємо. Це як приклад того, що ми самі з собою робимо, коли є внутрішній діалог наш, внутрішні суперечки, внутрішній аналіз. Так? Тому що ці інструменти роботи над собою, вони наразі під великим натиском, більшим натиском, ніж у мирний час. Так? Є питання і є моменти там, де ми не справляємося аналізувати і розуміти, де що я не так зробила, де я не втратила контроль, тому є змістова групи. І у групі, у середовищі знайомому не тільки тому, що ми там з кимось працюємо, а у знайомому середовищі в плані, чим ми займаємося. При умові, що є одна людина, припустимо, котра вже розповідає нам про щось, вже ділиться своїм станом емоційним, накладує слова на емоції, для нас автоматично це як допомога також переосмислити і якби почати аналіз завдяки людині, котра наразі говорить, і таким чином у нас вже той внутрішній діалог, внутрішня розмова, вона більш якби проходить в більш такому загальному, об'єктивному значенні, і ми не так губимося, тому що коли ми одні з собою, з таким натиском проблем і військових, і цивільних, і взагалі стресу самого, не вистачає своїх ресурсів. А тут вони якби допоміжні від людей, котрі плюс-мінус одним і тим займаються, і таким чином іде більш здорова аналітика, більш здорове пізнання оцих проблем, з котрими ми десь не справилися. І зараз він надає приклад на момент там, де оцей біль дійсно може примножитися, вибачте. Ага. Yeah, got you. There is one rule that we must respect when we do this kind of work, is the attitude in which there is no judgment and openness. So we are sitting there together, listening, helping to express and not judging, and all the time trying to put words on the process, psychological process and emotions. So 3 rules: no judgment, openness, listening. Бачу, merci. І тут от в плані, якщо гіпотетично так, казати про збільшення цього болю, це може статися при умові, якщо ми не слідкуємо за 3 правилами. І ці 3 правила – це відсутність судження, тобто ми не осуджуємо не себе, не людину, не людей, котрі в групі. Ми відкриті, тобто ми приймаємо, так, відкритий мозок, відкрите сприйняття. Ми сприймаємо будь-яку інформацію, будь-які відношення. І третє – це уважність у слуханні. Тобто ми слухаємо не просто для того, щоб створити там простір, там, де можна поговорити, а ми слухаємо, тому що нам це потрібно. Нам потрібно почути себе через іншу людину
І таким чином, знову ж таки, підключаються когнитивні процеси аналітики. Ну, тобто, розумієте, що в когнитивних процесах відбувається. Отакі 3 правила, котрі треба притримуватися. Thanks, sir. And there is a fourth rule, is that the fourth one is that we don't have the truth. Myself, I don't have the truth. So I must respect a different perception and opinion. And we can say, you see things that way, I see things with a different perspective. If we accept that this relative, I would say, understanding of the reality, everything will go well. If we don't, then we will start arguing, confronting, and we will not listen anymore. We will want to impose our point of view. So what I propose is the opposite: listening, understanding that we see the reality with different perceptions. Thank you. Merci. Ну і четверте, яке загальне, тобто це вже етики спілкування, незважаючи на обставини. Четверте – це розуміння того, що немає правди абсолютної, немає правди, все доволі суб'єктивно. І при цій умові, що ми розуміємо це, ми даємо і поважаємо думку іншої людини, знову ж таки, та людина поважає нашу думку, і при цій умові, що ми на загальному рівні розуміємо, що немає правди загальної, ми таким чином не піддаємося під конфлікт, ми не провокуємо один одного на суперечку, а є нормальне, природнє ставлення до ситуації з різних перспектив, так? Тобто з різних думок. Thanks, Joe. Yeah, these are the ethics of communication in overall. It's not really therapeutic alliance, or if we talk about, emotional intelligence, it's something that we raised before when talking about the conflict and compromises and, consolidating on the one truth. However, there is no such thing as one ultimate truth. Merci. The volunteers can say to themselves that they have a difficult work to do. They need the support of others. They do it differently. They don't do it the same way. They perceive not the same thing, but they can share. And with, I would say, a very delicate attention, we can help to see things that one volunteer did not see, and which can be helpful for that volunteer. But all the time, we offer instead to impose, you see. Дякую, thank you. Тобто тут ще один момент, що волонтери дійсно ми повинні собі признатися і прийняти це, що те, що ми робимо, це дуже важка робота. Вона вимагає нелюдських зусиль, вона вимагає першочергово дуже стійкого характеру і характеру багатого в плані моральних здібностей. Тобто це там і емпатія, і все, що якби морально в нас у всіх воно дано, але для волонтерів ми вже це на практиці застосовуємо, і це дуже важко в таких умовах, будь-яких умовах, але особливо в умовах війни. І тут, тобто керуючись цим, керуючись розумінням того, що ми сприймаємо світ навколо нас по-іншому, і таким чином нам також набагато важче аналізувати і якби вже конструктивно до цього відноситися. Тобто нам потрібна допомога, про що він каже, що нам дійсно потрібна допомога. І волонтер волонтеру також може допомогти.
на дуже делікатному рівні, на тому рівні, там, де, ну, скажімо, інше цивільне середовище або люди, скажімо, інших ну, зацікавленості, якщо так можна сказати, вони не спроможні нам допомогти на тому рівні. А от один одному ми дійсно це можемо робити. І, ну, і цим потрібно займатися. Thanks, Joe. Yeah, especially when talking about volunteers, and if I may, these people are equipped with a lot of empathy, with you know, with moral code, with the imperative, which is not just a given, such as to everyone, but we already manifested this empathy as our tool to help, as our main connection to the outer world, to connection to the solution, right, to the victory. And because we are so rich with this gift, it also gives us an opportunity to help each other, to listen each other on that very delicate level, as you mentioned, right? Okay. Yeah. Merci, merci. Ірочко, щось, є якісь питання чи спостереження? Спостереження. Угу. Ну, на рахунок волонтерських груп, в принципі, там є про що поговорити, тому що є певна, мені здається, можливо, ментальна особливість, можливо, особливість саме цієї ситуації, чому, ну, я прямо зараз не сильно собі уявляю, в яких умовах теоретично може зібратися волонтерська група, чисто не поговорити. Ну, просто дуже багато про це ведеться дискусії, і я постійно бачу про те, що хтось закидає, давайте об'єднаємось в волонтерські якісь групи, а хтось каже, ми знаємо, ми це вже проходили в 2014 році, ми на таке не підписуємося. От. Але це, типу, ну таке, це питання, можливо, колись якась група буде. Це не те питання, яке у мене зараз є. А окей, є варіант групи, є варіант психотерапія, є якийсь варіант, як самому з цим справлятись, прям with myself. Нікого більше не залучати до цього процесу. Якщо є якась певна, накопичується певна кількість складних для проживання історій від там дорогих людей, або там, не знаю, навіть не від дорогих людей, і ти розумієш, що вже критична маса, але при цьому психотерапія або група з певних причин не варіант. Самоаптечка є якась в цьому? Okay, okay. So now, yeah, Irina is just asking a very last one, very last tool, if there is one, when it comes to self-help. So not something that you can do to self-medicate yourself and, you know, have a hangover next day, not that, but something like a first aid kit for the volunteers that they can use with themselves, by themselves. A notebook. Not a book. Notebook. Well, maybe if there is one, please do share. Yeah. You mean writing or reading? Yes. Right. I mean, you know, we go through difficult experiences and then we sit and we write. We write what we saw, perceive, observe, the way we felt, the question we have. This is the best thing we can do with ourselves. Yeah, magnifique, merci. Ну, Ірочко, ми про це з тобою трошки говорили в минулому разі, але от він показав нам щоденник, показав нам аркуш паперу, там, де ми можемо самі з собою розмовляти, писати собі листи, і це так, оця вентиляція сама з собою. Це дуже важливо, і цей такий інструмент, котрим, ну, типу навчають у школі, як писати там, знаєш, твори якісь на теми креативні, але тут інша змістова, і тут знову ж таки динаміка цього процесу залежить від вас. Ви не повинні себе примушувати, але десь в своєму просторі дати місце аркушу паперу, там олівцю, чи ручці, чи пензлику, неважливо, але от повинно це існувати у вашому просторі особистому.
Thanks, Jill. Yeah. I explain to all my patients the usefulness of a notebook. And I would say that almost all of them use it. They come to the sessions with their notebook, they read, they take notes. It's really helpful. And I would add to that scholars, teachers, writers, compositors, all of them have a notebook like mine, and it's a best friend. It's always with us. It's always that one is always with me all the time. It's beside my bed, beside the table where I eat, when I teach, when I do my clinical work. It's always there. And with that instrument, I take notes of what I think, my questions, my reflections, and all this. Yeah. So when are we going to read your books? When are you going to publish it? This is a good question. Like this one, I think I have maybe 100 with time. It's one last 1 month. Well done. Тобто це, я так запитала під кінець, коли вже зможемо почитати його твори, його щоденники, яких у нього там плюс-мінус за 100 вже назбиралося, але знову ж таки він повертається до своєї терапії, і його пацієнти, вони деякі, багато з них, вони також застосовують цей інструмент, і іноді навіть приходять на сесії, уже маючи свій щоденник з собою. Ми про це якось казали на минулих семінарах в плані підтримки, емоційної підтримки між пацієнтом та терапевтом. І знову ж таки використовуємо це для себе. І потім будемо публікувати книги. І чому ні? Плюс економіку підтримувати держави. Thank you. So we have left 20 minutes. Yes, we have to go fast. We're going to Helena. So, Okay. У нас підвозі так, у нас 20 хвилинок, ми на годину будемо зустрічатися по вівторкам. І питання буде до Олени, нашої токарєвої, не питання, а насправді спостереження. І пройшла одна терапія, групове. Оленочко, будь ласка, поділися з нами трошки спостереженнями, і я там почала вже перекладати жила такі, якби відповіді. Поділися з нами, як пройшло все і які твої враження. Дякую. Привіт, я трохи запізнилася, вибачте. Зустріч, навіть не знаю, з чого почати. Відчуття таке, що в нас якби людство поділилося на такі частини. Одні ті, які дуже дотичні до війни, тобто ті, які відправили своїх рідних, і другі, які там, наприклад, волонтери, які допомагають, вони також в тому всьому включені. І є люди, які просто якби спостерігають за війною, якби збоку. Вони не беруть участі ніякої. І це люди, які просто спостерігають, вони живуть звичним життям. І це ми їх відсовуємо, і ці дружини були там на зустрічі дружини і мама, доньки, їх болить дуже. Вони замкнені, вони кажуть, тобто є якийсь момент такої, як я вже тобі писала, момент якоїсь такої навіть ненависті, я би сказала, тому що іде, якби, що ніби їхнє життя, це є їхнє життя, все закрите, це є їхня війна, а інші люди просто продовжують жити далі собі. Тобто це концерти якісь, дні міста святкують, це ще щось. І це все є як тригером, що значить там смерть, там жах, там отакого, і нам потім з цим всім жити, а ви просто користуєтеся тим миром, тим спокоєм, який дають наші хлопці, наші військові. Дякую. So yeah, Helena is just like, she quickly outlined the main feeling, the main emotion that came from a group, and that emotion is obviously sort of
negative, you can even call it hatred, Mhm. towards the rest of the population, towards the rest Mhm. of civilian environment, who are, according to them, their opinion, right, or the way military families perceive this reality. So the rest of civilian environment is sort of using the safety to carry on with their daily tasks, and enjoyments of their lives, and so forth, and they're using the lives of the military, of the family members who those people represent. So Mhm. they're using someone else's lives to carry on enjoying themselves. Дуже... Мгм. May I answer to that? Yeah, in a few words. This situation, you will find it at different scales everywhere. People will go through a problem. You will have people who will try to help, and other people who will just benefit from that help without doing anything. This is unjust and very sad, and people, they are right to feel angry about this, but we can't help it. We can't change that. We can't change these people. What some people can do, the government or people who have a public life, they can educate the people and ask for a more unite society to work together against an enemy. But we have to accept that in each different situations, not all the people will join and will do. Yeah, this is life. Yeah. Тобто, ну тут філософія полягає в тому, що ця проблема розділу, вона існує, незважаючи на війну, чи незважаючи на якісь інші проблеми у суспільстві. Це розділ якби на фізичному, вже на інтелектуальному, на емоційному рівні. Тобто це люди роблять свій вибір. Звісно, він наголошений на тому, що при умові, що у нас є, скажімо, представники суспільства, громади, котрі можуть навчати і хочуть навчати спільності, єдності. Тобто для загального світу, так, українці дуже з'єднані, поєднані, і вони тримаються разом. Але в нашому просторі індивідуальному, в нашому внутрішньому світі, на жаль, як і в будь-якому середовищі, в котрому 40 плюс мільйонів людей, це факт, це несправедливий факт, але працювати над ним – це тільки через навчання цього етикету, навчання того, що такі моменти, вони можуть дійсно спровокувати конфлікти. У нас вже є історія цього. В 14-му році, 15-му, 16-му, 17-му, тобто у нас 8 років є історії, на яку можна дивитися як на приклад неправильний. Там, де при відсутності нашого консенсусу, при відсутності етикету, поваги, і десь дійсно компромісу, але компромісу заради спільної мети, у нас з'явилися внутрішні конфлікти. І вони тільки можуть загострятися. Але знову ж таки він наголошує на тому, що це вибір кожної людини, ми не можемо казати правильно, неправильно, ми тільки можемо знову ж таки навчати і обговорювати це як у малій групі людей, там, припустимо, от сесії, котрі ти провела, і так, і взагалі на загальному рівні нашого діалогу, будучи там з друзями, будучи з родиною, і таким чином більш давати цьому обсягу, цьому діалогу. Thanks, Joe. I would add something, Elena, if you want.
You know, I would say that we at birth, when we are born, we don't have any empathy. Empathy is the result of education. Some people will never develop empathy, so they will never understand the needs of the others. They will be centered on themselves all the time. So, and then you have clashes in a society, and then you have clashes in the world between societies based on this capacity to empathize with the other. Thank you. It's very insightful and really, really important to know. Тобто, про що він продовжує думку свою і чим завершити? Тим, що при народженні нам не дана здібність емпатії. Емпатія з'являється в процесі навчання, в процесі пізнання світу і навчання як технічного, так і фізичного, так і, знову ж таки, емоційного, інтелектуального. І вже відштовхуючись від цього, від різниці, в здібностях емпатичних, уже відштовхуючись від цього, з'являється конфлікт. Конфлікт як між середовищем однієї держави, припустимо, так і між різними середовищами, різними країнами, різними націями, етнічними групами, і пішло-поїхало. Тобто тут треба також розуміти, що не всі володіють здібностями емпатії, але повертаючись до навчання, до психологічної культури, до емоційного інтелекту, у нас є зараз можливість і є відповідальність піднімати ту прірву між людьми, у котрих ця здібність розвивається, і вони її керуються при прийнятті рішень і взагалі сприйняття світу навколо. От таким чином. Оленочко, щось ти хотіла сказати, вибач, уже третій раз. Якби ж виходить, що група цінна тим, що вони замкнені спочатку були, і коли хтось один почав вже говорити, то тоді прорвало якби всіх. І помітилося таке, що стан у них досить однаковий. Оця така якась апатія до всього, що нічого не хочеться робити, ніяких навіть побутових справ, буквально все заставляєш себе робити. І життя ніби зупинилося на якомусь одному моменті. Вони всі живуть там з телефоном в руках, щоб якийсь прийшов повідомлення, можна трошки пожити, тому що потім починається знову процес чекання. Знову прийшло повідомлення або подзвонили і живемо далі в чеканні. Тобто відкладається все важливе і дуже багато питань, дуже багато питань просто, як особистісних, як мені справитися з ненавистю, тому що вони розуміють, вони відчувають, що це погано. Як справитися там з власним станом, як допомагати, що говорити, оце все, що ми проходили, до речі, з тобою, як ми працювали, тобто це досить круто і досить, вже була в мене інформація, якою можна було ділитися. Що говорити, чого не говорити, які проблеми розказувати, які не розказувати. Оце що Жил скаже, що оці навчання, такі, правий на 100%, того, що дійсно воно, якщо піднімати, розказувати, пояснювати, що відбувається з хлопцями там, в якому вони стані, і їм так якби трошечки картина стає яснішою, що все ок, все нормально, у вас нормальні реакції, в них нормальні реакції, вони не, це не інші люди, це ті самі ваші дорогі чоловіки, там сини, чи що, просто в них зараз отакі реакції, тому що вони в таких умовах. Дякую. So Jill, firstly, thank you so much for Helena. She raised few things, but the last one is absolute and utter gratitude to you, to your work, because she did use some of it during the session. She did use a knowledge and a notion of military identity, right? Of this resocialization, of the fact that their husbands are still their husbands, but now for some period of time. So all of the work that you have done and we have done, it is helping. So this psychological training, if we may, shall be in place. It shall have a tendency to reach to the mass, but starting with the military families first.
And the first thing, the other thing that she mentioned is the apathy. Apathy, right? It's the feeling of neglect, right? So they postpone the military families, right? So due to the overwhelming negative emotions and just fear itself, they postpone on their daily tasks, they postpone on their life, they live according to the tax that they receive. So once they receive that tax from their husbands or wives, then they can carry on for some short period of time, but that adrenaline or happiness or whatever, you know, relief doesn't last. And on contrary, it creates that fake, artificial routine in their lives. So this is something general in terms of, you know, their behavioral patterns. Is there a way, I know we have very like 7 minutes, but that's the last question. Is there a way for Helena for the next meeting, because it's going to take place this week, once a week she will try to do this. Is there a way for her to work with that negligence? I'm not sure I understand. Negligence from who? So negligence from military families towards themselves. So they postpone and they refuse to carry on with their life because they constantly thinking of husbands and wives. Oh yes, okay, I understand. Yes. I would say that this is why group meetings with families are so important. This is the place where they can express all their feelings, apprehensions, the fact that their life is suspended and they don't live their life, they are just waiting. If we can express that in group meetings, it should help. And Elena can explain this, that in a moment like that, it is absolutely normal, that it's like we don't have any life. We are waiting the soldier to come back home, and then life will start again. But we have to learn to go through that and to continue to live. So Elena, the role of Elena would be to explain and help express the difficulty doing that, and propose some means to help families to live their life, not to suspend their life. So Elena could talk with them of how, in which consists their life now with the children. What do they have to do? What do the mother has to do? So I would say that Elena can revitalize the family life. Thank you. And the way to do it is by asking them questions or by, say, mentioning the fact. Well, I would say, well, there's so much to interpret. Give my first answer, and then I will answer that. Yeah, thank you, sorry. Тобто так, Жил прошу каже, що дійсно оці такі наголошує на важливості групової, безпосередньо групової такої сесії, не індивідуальних, а групових, тому що, знову ж таки, на прикладі один одного, на прикладі обговорення так, проблем, котрі плюс-мінус, як ми і казали з волонтерами, припустимо, вони плюс-мінус схожі.
Ага, так. І тут важливо, от це я його повернула до проблеми цієї апатії, ну не проблеми, а стану, так, загального цієї апатії, і він каже, що так, це нормально, і оцей простір груповий, він для того і створений, щоб вони слухали про те, скільки є оцієї апатії, так, і що вона загальна, і що, в принципі, це нормальна реакція на той факт, що у них, в принципі, вкрали життя.